Так, дійсно, дякую за запитання. Якщо брати три показники епіднебезпеки, дійсно, один вже там показник говорить про те, що Україна має перейти до жовтої зони епідемічної небезпеки. Я думаю, що і було так озвучено, на цьому тижні буде проведено засідання комісії ТЕБ та НС, відповідно державної, да, і де буде таке рішення, яке ми маємо продублювати нашою місцевою вже комісію, і звичайно, що ми маємо застосувати ті карантинні обмеження, які передбачені цим жовтим кольором, рівнем епідемічної небезпеки. Значить, є така особливість, що наразі які наслідки для закладів дошкільної і шкільної освіти? Школи у жовтій зоні епідемічної небезпеки, де вакциновано персоналу вчителів менше 80%, переходять на дистанційну форму навчання. Наразі у нас по області учителів в середньому вакциновано першою дозою – це 60%, другою дозою – це 40%. Тому на сьогодні, станом на сьогодні, можна впевнено сказати, що якщо цей рівень епідемічної небезпеки буде запроваджений, всі школи будуть у нас переведені на дистанційну форму навчання. А ми бачимо, є шанси до жовтої зони, так? Вся Україна буде переведена до жовтої зони епідемічної небезпеки.